12 грудня виповнився рік відтоді, як у Чернігові по вулиці Попудренка, 16, обвалилася стіна гуртожитку. Наразі будинок обстежили, затвердили проєкт, визначили переможця, який буде його відновлювати. Однак розпочати роботи неможливо, адже будівля під арештом, вона є речовим доказом у кримінальній справі. У річницю пошкодження гуртожитку виконком міськради прийняв рішення укласти договори оренди на наступний рік з установами та організаціями, які є балансоутримувачами гуртожитків, на тимчасове проживання потерпілих, аж поки не відновлять будинок. За даними управління квартирного обліку та приватизації житлового фонду міської ради, 162 мешканця пошкодженого будинку наразі проживають у 4 гуртожитках навчальних закладів міста. Переселенці сплачують тільки вартість комунальних послуг, а орендна плата за проживання щомісячно оплачується з міського бюджету.